Володимир Юрковський, голова Миколаївського обласного товариства ромів Романі Бахт, у 1978 році створив молодіжний циганський ансамбль та є його безмінним керівником. Фольклорний ансамбль циганської пісні «Бахтале» зробив великий внесок у розвиток багатонаціональної культури України. Заслужений працівник культури. Ізаура Дріма, учасниця Миколаївського обласного товариства ромів Романі Бахт. В ансамблі «Бахтале» танцює вже 3 роки. Також є лідеркою ромського молодіжного руху. Так, і ми вже зустрічаємо наші гості в студії. Доброго ранку вам. І ось так колоритно сьогодні у нас в студії. Цікаво, я думаю, і не тільки буде цікаво від цього, а й взагалі від заходу, який нас чекає от скоро. І це вже 2-й міжнародний фестиваль. Запрошуйте, так. Розказуйте, тому що безумовно ми могли зараз зібрати, зачитати афішу, яка є в інтернет-сайтах, але нам хочеться з перших вуст почути від вас всі цікавинки, всі родзинки 2-го фестивалю. Ідея наша зріла. Дело в том, что в этом году нашему коллективу исполняется 40 лет. Да. Мы вас витаем. Спасибо. И мы решили провести в канун такого большого события нашего коллектива сделать такой фестиваль. «Бахтале собирают друзей». И откликнулись очень много областей на наше приглашение. К нам приезжают гости из Харькова, Киева, Дніпра, Вінниці, Полтави. І Одеси. Масштабне свято буде таке. А, трошки детальніше, коли буде відбуватися? Що підготували, яку програму? Програма фестивалю розчитана на 2 дні. Угу. Перший день 21 числа. В 4 часа буде хода по вулиці Соборній. От магазина «Сотки» до памятника «Альшанцев». Угу. Возле памятника «Альшанцев» будет возложение цветов и венков. Дело в том, что один из героев «Альшанцев» был наш соплеменник, ром Тимофей Ильич Прокофьев. И с конями, с каретой, с музыкой, с гитарой. С ворожінням, я навіть знаю, да, навіть це буде. С яркими костюмами. Это все будет проходить по Соборной улице. Мы возвращаемся к Каштановому скверу. И в 6 часов открытие на этом Каштановом сквере. Должны запустить вверх подкову с шарами, на которой класс будет присутствовать начальник областного управления культуры, начальник городского управления, возможно, будет мэр города. Угу. Вот отсюда начнется сам фестиваль. Второй день предполагается 22 числа. В 10 утра будет круглый стол для всех приезжих гостей. И будет обзор в нашей краеведческом музее. Дело в том, что мы давно собирались сделать такой музей своего коллектива, и нам сделали такой вот небольшой уголочек, выделили. Правда, это еще немного всяких экспонатов, но у нас их много по коллективу, а вот вообще о цыганах не очень. Но, в общем, но такой уголок уже есть, и уже первый шаг сделан. И в 5 часов будет во дворце, в областном дворце культуры будет гала-концерт, на котором практически уже мест нету, все билеты уже разосланы. Мы постарались охватить все категории, в общем-то, наших жителей. И, а що ви маєте на увазі? Я знаю, що перший фестиваль він був масштабний. Скільки було відгуків про нього, скільки писалося, що от люди йшли і просто сподівалися побачити феєричне шоу, але це було вдвічі-вдвічі більше. От розкажіть про це. От категорія, да? От як ви захоплюєте? Безумовно, ви захоплюєте, ви це вмієте робити, але все ж таки. Я скажу, що в принципі це не одним днем все це робилося. Ось. Дело в том, что на протяжении 40 лет мы влюбляли в себя нашего николаевского зрителя. И на сегодняшний день и очень много поклонников нашего искусства. И наша вообще задача показать городу в полном объеме культуру цыганского народа. И показать, в общем-то, не только культуру, а другую сторону нашего народа. Вы знаете, что есть очень много
і негативу в сторону там каких-то правоохранів. Ну, як про будь-яких людей, безумовно, не лише про... В большинстві своєму, конечно, многие, возможно, і не знають о культуре цыган. Вот мы приходим с лекциями с Азаурой в университет культуры. И в университете многие говорят, боже, а ми не знали багато, таких моментів. Як багато ми не знали, так? І зараз хочу вас запитати про підготовку до саме цього фестивалю. Я знаю, що ви є учасницею, активною учасницею цього ансамблю. От розкажіть, як зараз йде підготовка? Зараз дуже масштабна підготовка йде. И, конечно, волнение присутствует, потому что вот-вот он уже скоро начнется, репетиции, работаем над собой, усовершенствуемся и подаваємо ентузіазм. Це ми бачимо гарну картинку, так? Що вам так легко, що ви... а насправді ж це колосальна робота. За кулісами дуже великий труд, дуже великий. Діло в тому, що у нас же не один колектив, у нас ще є і другий колектив, Тернерома, руководитель Вікторія Чорна. Вот. Это очень много работы. А там еще есть один коллектив Ягури, который находится во Дворце культуры Корабельный. Поэтому я знаю, я там мешкаю, я багато чого. Поэтому, в принципе, много очень работы, но я думаю, что мы справимся. Слухайте, і я знаю, що у нас є маленький такий от є вирізка з вашого концерту. Так, я хочу, щоб і наші глядачі знову, можливо, нагадали собі, що було, як було цікаво, і щоб, можливо, дізналися, що можна буде очікувати на цьому концерті. Я давайте подивимось. Да, давайте Неймовірно, да, це неймовірна краса. І от назва фестивалю «Бахтели збирає друзів». Це ж так важко. З різних куточків. Як вам це вдалося зібрати? От скажіть ще про це. У нас багато дуже друзів. І самий, будемо говорити, зрілий колектив – це наш. Тому, в общем, ми вже знаємо, як дружити. Це справжня дружба. Да, да. Ну, це неймовірно. Я просто вже подивилася, я уявляю, що буде, який масштаб і два дні з такою підготовкою. Ну, це неймовірна, колосальна робота. Я бажаю, щоб у вас все вийшло, тому що, думаю, це круто. Давайте ще раз, можливо, нагадаємо нашим глядачам, щоб ні в якому разу не пропустили цей концерт. 21 числа, 18.00 в Каштановому сквері проходить большущий концерт ромського іскусства. Я виражаю благодарність всім, хто нам помагав. Всім. А ми дякую, виражаємо вам. Тому що дійсно, я знаю успіх вашого ансамблю, 40 років, не тому, що вас там багато, що час, а тому, що ви молодці. Тому що ваша енергетика, вона відчувається просто зараз. От ви сидите, а я вже відчуваю енергетику, і я уявляю масштаби, які будуть на фестивалі. Ми вам за це щиро вдячні. Дякуємо вам, Володимир Юрковський, Заура Дріма були у нас в гостях. Ми чекаємо вже з нетерпінням 21-22 вересня.